Нещодавно у Лохвицькому будинку культури пройшов концерт дитячої музичної школи, присвячений 120-й річниці з дня народження відомого композитора Ісаака Дунаєвського. Легенда світового кіно. Під такою назвою 31 січня у районному будинку культури пройшов концерт Лохвицької дитячої музичної школи, присвячений 120-річчю з дня народження відомого композитора 20-го століття, ім'я якого з гордістю носить школа, уродженця міста Лохвиці Ісаака Осиповича Дунаєвського. Ісаак Дунаєвський – автор музики до 28 кінофільмів, 11 оперет, 2 балетів, більше 100 пісень. Та всесвітню славу йому принесла все ж музика до кінофільмів. Виходячи з кінотеатру, люди відразу наспівували мелодії, запам'ятовували слова, і музика ставала майже народним надбанням. На концерті «Легенда світового кіно» прозвучали саме такі твори композитора. Увертюра до кінофільму «Діти капітана Гранта», концертний марш, шкільний вальс і багато інших. Також у концерті взяли участь юні композитори, переможці шкільного конкурсу «Створюємо музику». Денис Барчук та Ангеліна Захарченко зі своїми авторськими піснями. Звучала також музика, написана сином Ісаака Осиповича, відомим композитором Максимом Дунаєвським. Варто відзначити, що місто Лохвиця, яке в цьому році відзначає 700-річчя першої писемної згадки про місто в історичних джерелах, дала світові багато талановитих людей, одним з яких є композитор Ісаак Дунаєвський.